Шкільне реформування у Дніпрі триває, але результат його лишається непередбачуваним попри зустрічі з представниками шкіл та інформування в мережі інтернет. Батьки учнів 106-ї школи категорично проти перетворення їх закладу на початкову школу. Та відповіді управління освіти на їх побажання постійно змінюються. Два рази у нас була онлайн-зустріч в Zoom. Первый раз, когда была онлайн-встреча, все было, скажем так, в более-менее для нас адекватных мерах, и наша школа должна была оставаться с 1 по 9 класс. В принципе, это нас устраивало, дети до 9 класса осознанно уже выберут свой дальнейший путь, и в 11 класс уже поступят туда, куда и нужно, в нужное учебное заведение. Буквально через 5 дней на следующей встрече в Zoom мы узнали шокирующую для всех нас новость, что наша школа становится початковой школой. Нещодавно відремонтована будівля 106-ї школи вже зараз приймає понад 900 учнів з 1 по 9 клас. Батьки та діти вважають такі умови навчання комфортними і не бажають змінювати навчальний заклад до 10 класу. Про це свідчить опитування, яке провів батьківський комітет та зібрані підписи проти переформатування закладу. Рішення все одно ухвалили без них, але вони не збираються погоджуватися. Без нас це все вирішили. Я тоже, когда только услышал, у меня жена состоит в родительском комитете, я звонил депутатам, писал, и все отвечали только одно: мы не знаем, вот мы будем бороться, мы будем то. Вот это вот очень жалко и очень обидно, что все отвечали под один мотив. И никто конкретно не сказал, почему так, кто решил, почему не посоветовались с нами именно родителями. Мирослава – одна з тих мам, що сприймає нововведення спокійно. Адже так чи інакше шкільне життя її сина не буде одноманітним. Я не бачу в цьому нічого катастрофічного. Я не дуже розумію, чому такі негативні відгуки, тому що навіть в одній школі, коли ми переходимо там з 4-го у 5-й клас, змінюються вчителя, змінюється оточення, змінюється кількість там кабінетів, предметів, тому я не думаю, що прям для дитини це буде дуже болюче і прям дуже депресивно. Майбутній школярик Данило реформою не переймається, бо ніколи. Активно готується до класу. Я пишу букви і що мама мені дає приміри. Олена Пічуріна, Тарас Іванов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.